1 червня на концертній сцені Миколаївського зоопарку учасники обласного фестивалю конкурсу «Перші ластівки» отримували довгоочікувані дипломи. Цьогоріч юні співаки та читці виступили як ніколи потужно і яскраво. Всього в заході приймало участь біля 65 конкурсантів. Дуже сильні діти в цьому році. Сьогодні в цьому році 5 гран-при, 18 перших місць і останні всі другі, треті місця. От, я думаю, це дуже хороший результат для нашої області. Юні таланти не приховували своїх емоцій і щиро раділи заслуженим нагородам. Вони йшли до заповітних дипломів цілеспрямовано, готуючи яскраві костюми та пісні, у яких переважав національний колорит, тема материнської любові і любові до України. Мама подобається те, що вона про маму. Я люблю свою маму. А Україна, я теж люблю свою батьківщину. І переможці, і призери фестивалю, окрім позитивного настрою та перших нагород, здобутих у творчому герці, отримали неоціненний досвід публічного виступу, уміння триматись перед глядачами та розкривати всі грані свого таланту. За це окрема подяка педагогам. Мені дуже подобається цей фестиваль, тому що тут кожна особа може представити свій талант. Мені це дуже подобається. Мені дуже подобається своя музикальна школа, в якій я вчуся. Мені дуже подобається своя вчителька, яка по-справжньому старається, щоб я виграла перше місце. Я хочу подякувати своїй вчительці Олені Павлівні, яка мене навчила гарно співати. 20-й ювілейний обласний фестиваль-конкурс дитячої творчості «Перші ластівки» завершився, але не завершується його історія. Вже з наступного року фестиваль значно розширить свою програму, запросить до участі дітей з обмеженими фізичними можливостями, вихованців гуртків декоративно-ужиткового мистецтва та театральних студій, стане більш тривалим у часі. Фестиваль, який, мабуть, уже буде неділю проходити саме до Дня захисту дітей в рамках цього святкування, ми будемо проводити такий фестиваль, який би хотів більше широкого масштабу, тому що це більше іде вокал і конкурс читців. Хотілося б, щоб дітей всіх талантів залучити до цього фестивалю. Володимир Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.